Лідери країни із найрозвинутішими економіками G7 розробили план протидії пандемії. Як проходить саміт країн Великої Сімки та чим розважають політики в позаробочий час, розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Восьме чудо світу, так у Британії називають тропічні сади проєкту Едем. І саме тут найвпливовіші політики світу провели першу спільну вечерю за майже 2 роки. Приймала світових лідерів сама її величність. Ми маємо зробити вигляд, що нам весело. Так. Частувала Єлизавета ІІ не лише жартами, а й гаспачо, пряною диною, свіжозловленою рибою, місцевими сирами та полуницею з грядки. А сама 95-річна королева з радістю взялася за меча, коли її попросили розрізати святковий торт. У нас є ніж, якщо так зручніше. Я знаю, що є ніж. Проєкт «Едем» не випадково обрали місцем для бенкету, адже головна з головних тем саміту Великої Сімки – боротьба з кліматичними змінами. Нагодою виступити перед лідерами найрозвинутіших країн світу скористався і наступник престолу принц Чарльз. Він один із найзапекліших кліматичних активістів. Боротьба з цією жахливою пандемією стала кришталево чітким прикладом. Якщо ми його потребували, масштабів та швидкості, з яким глобальна спільнота може долати кризи, коли поєднувати політичну волю з винахідливістю бізнесу та громадською мобілізацією. Пані та панове, ми робимо це для пандемії, тож давайте зробимо це і для планети. Розкішна вечеря та палкі промови дали офіційний старт зустрічі G7. Із самого ранку президенти та прем'єри взялися до роботи. Найщільніший графік у господаря саміту британського прем'єра. Крім глобальних світових проблем, Борис Джонсон вирішує ще й місцеві. Насамперед, питання Брекзиту. Лондон та Брюссель досі не можуть домовитися щодо митного кордону в Північній Ірландії. Крім цього, політики обговорюють спільну стратегію щодо відносин з Китаєм, Білоруссю та Росією. Я лише можу сказати, що ми хочемо добрих, позитивних, конструктивних відносин із Росією. Але починаючи зі скупчення військ на кордоні з Україною і закінчуючи хімічними атаками, як на Навального, нам потрібно, щоб Росія стала відповідальнішою та виконала міжнародні зобов'язання постійного члена Ради безпеки ООН. Ну і головна тема саміту – боротьба з наслідками коронавірусу. Зокрема, вироблення плану дій, щоб пандемії, схожі на нинішню, більше ніколи не повторилися. Серед пропозицій політиків – скорочення терміну розробки вакцин до 100 днів, посилення світової мережі відслідковування вірусів та розшифрування геномів, а також підтримання реформ і зміцнення Всесвітньої організації охорони здоров'я. Сьогодні участь її величності в саміті не запланована. Тим паче, що країна святкує офіційний 95-й день народження королеви. А от завтра Єлизавета ІІ повернеться до виконання монарших обов'язків. У своїй літній резиденції вперше прийматиме президента США Джо Байдена. Завтра ж і завершиться зустріч G7 великим барбекю на Корнвольському пляжі. Світлана Чернецька, Валентин Бєліч, подробиці, британське бюро телеканалу «Інтер».